На сьогоднішній день обмін таки не відбувся, і ми досі чекаємо наших воїнів, наших героїв вдома і просимо розголосу по всій Україні, по всьому світі, щоб люди пам'ятали, що наші воїни все ще не вдома, ми їх чекаємо. Світлана, мати українського військовополоненого, каже, з сином спілкувалася 18 травня. Після цього він не виходив на зв'язок. Від 18 травня, на жаль, ми нічого про нього не знаємо. Ми лише знаємо, що він знаходиться в полоні, живий, а далі ніякої інформації нема. Стосовно місця його перебування, чи він в Оленівці, чи він в ДНР, чи в ЛНР, чи на території Росії знаходиться, ми цього не знаємо. Світлана вийшла на Хмельницький майдан Незалежності на акцію «Поверніть героїв додому». На ній футболка з відповідним закликом і тематичний плакат у руках. Підтримати українських бранців і пришвидшити їх повернення додому прийшла на безстроковий захід волонтерка Ірина Ковалевська. Я просто небайдужа людина, патріот своєї країни, тому всі мають підтримувати цю акцію і щоб був розголос. Акція «Поверніть героїв додому» стартувала на Хмельниччині 19 серпня. Відтоді щоп'ятниці з 12 до 13 години об'єднує людей різного віку і професій. Серед її постійних учасників – хмельничанин Владислав Гребенюк. Одна година може конвертуватися в чиєсь життя, в чиєсь здоров'я, в нерви, вільні нерви родичів, людей, які чекають і люблять своїх героїв, які мають повернутися в Україну. І тому дуже би хотілося, щоб більше людей інвестували свою обідню перерву в таку важливу і нагальну справу. І таким самим чином підтримували людей, які підтримують нас тут, в цей момент, ціною свого життя. Ті, хто не мають можливості вийти на центральний майдан свого міста, каже Владислав Гребенюк, можуть долучитися до акції онлайн. Ми би просили всіх небайдужих, яких, можливо, по якихось причинах не вдалося доєднатися до п'ятничних акцій, підтримати це хоча б в інтернет-форматі і зробити будь-яку публікацію з конкретним меседжем і цими хештегами для того, щоб популяризувати цей рух. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована на 9 вересня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.